перед виборчою дільницею, я ще думав. Я думав, за кого віддати свій голос. І дуже буде важливо думати ще сильніше, не тільки в першому турі, але й в другому турі. Тому що результати сьогоднішнього голосування – це, знаєте, щось на кшталт американського праймеріс. Є низка кандидатів, декілька десятків кандидатів, а реально там всього-навсього декілька реальних справжніх кандидатів в президенти. І хтось з них двох вийде до другого туру. Ну, сьогодні ми дізнаємося, хто виграв на півфінал. І через 3 тижні ми тільки будемо знати фіналіста. І це буде дуже непростих 3 тижні. І цих 3 тижні так само будуть потребувати у нас, в українців, розуму, відповідальності і прийняття надзвичайно серйозного рішення. Сподіваюсь, що сьогодні вибори пройдуть спокійно, сподіваюсь, що не буде фальсифікації, сподіваюсь, що 37 з 39 визнають результати цих виборів, їм вже треба готувати спічі, заяви про те, що вибори пройшли в демократичний спосіб, а вони повинні пройти в демократичний спосіб. І 3 тижні ми будемо спостерігати за битвою 2 кандидатів в президенти, і тільки один з них через 3 тижні виграє посаду президента України, тільки він не посаду виграє. Він отримає неймовірну відповідальність за долю країни на наступних 5 років. Це не гра. Це боротьба за країну. І це відповідальність нового глави держави, новообраного глави держави, за те, яким чином країна буде рухатись наступних 5 років. На мій погляд, президент України – це людина, яка повинна знайти шлях до консенсусу всередині всієї країни. Тому що, наприклад, є частина країни, яка сьогодні не готова віддати свій голос за вступ України до НАТО чи до Європейського Союзу. І новий президент повинен знайти аргументи. Новий президент повинен знайти шлях до серця і до розуму кожного громадянина країни і сказати: «Я поважаю вашу думку, але почуйте мою». Тому новий президент України – це в першу чергу особа, окрім всіх якостей політичних, інтелектуальних, він повинен мати мудрість і бачення для всієї нації, для всієї країни. Те бачення, яке поведе всю країну до успіху. І він повинен переконати кожного українця. Це його відповідальність, що його шлях правильний.